Підсумовуючи наші реколекції, підсумовуючи все те, що ми чули, хотілося б знову мені повернутися до перших слів вступу, коли ми розпочинали ці реколекції, тому що тоді ми говорив я, що темою, така загальною дуже темою постаті Святого Франциска, але який проголошував світу, це гасло, яке по сьогодні францисканці пишуть у своєму гербі – «Мир та добро». Це є головне завдання, яке Франциск собі поставив в житті – проголошувати мир та добро. І ось, напевно, хотілося б знову повернутися це до цих слів, коли Йоанн Павло ІІ на цьому міжконфесійному, міжрелігійному зібрані молитві за мир в Асізі сказав ці слова «Щодо мене, то я смиренно повторюю те, у чому переконаний. Мир носить ім'я Ісуса Христа». І сьогодні, переживаючи цю війну, переживаючи ці і репресії нашого народу, ми знову відкриваємо, що мир носить ім'я Ісуса Христа. Святий Франциск в пісні, ту, яку ми вчора читали «Лаудато Сі», єпископ Віталій мені звернув на цю увагу, що ми не говорили про смерть, не було згадано про смерть. То сьогодні хотів би до цього тексту коротенького, що Святий Франциск все своє життя жив так з Христом, любив творіння, але ось знав, очікував цей момент смерті. Полюбив смерть. І смерть називає сестрою. Каже, прославлений будь, Господи мій, через сестру нашу тілесну смерть, якої ніяка жива людина не може уникнути. Святий Франциск останні роки дуже хворів, мав різні хвороби, через свій спосіб життя, так само там не лікувався якось, не старався про своє життя, спалювався, вважав, що він повинен спалюватися для Господа Бога, спалював своє здоров'я. Сьогодні можемо над цим дискутувати, може навіть десь і занедбав своє здоров'я, але його смерть, ми говоримо, смерть благословенна. Порцюнкулі, тої маленькій капличці, яку відбудував і наказав братам, якщо вас навіть будуть викидати дверима, ви назад маєте входити вікнами. Цієї каплички не можете позбутися ніколи в історії нашого ордену. Сьогодні ця капличка, порцюнкуля, це є знак Святого Франциска і знак миру. Святий Франциск, помираючи, помирає зі словами Євангелії. Те, що ми говорили, коли прийшов момент смерті, попросив братів, щоб читали йому про смерть Ісуса Христа. Від моменту було це перед день Пасхи. І ось Франциск, слухаючи цей момент, слухаючи, відходить з радістю до Господа Бога. Тому що знає, що його чекає вічне життя. І пізніше, закінчуючи його автобіографію, в останньому розділі святий Томас Челяно, і так само в такому листі реляція трьох товаришів, є порівняння, що святий Франциск, як той Самсон в Старому Завіті. Тільки що Самсон, помираючи, вбив ще багатьох неприятелів, своєю смертю якби ще вбив цих приятелів. І порівняння, що святий Франциск, як Самсон, своєю смертю навернув багатьох людей. Тому що є ще опис його моменту канонізації. Скільки це було 2 роки після його смерті, в 1228-му, скільки людей, описи, скільки людей, священників, єпископів, кардиналів, сам папа
були присутні в Асізі на його проголошення його святим, канонізації. Тобто, і це порівняння свята смерть, смерть-сестра, яка стала початком всього, початком ордену, початком відновлення церкви. Господь, щоб відновити свою церкву, якщо пам'ятаємо, в своїх віках, в своїх певних періодах, коли церква занепадала, покликував пап, єпископів, покликував, так як Франциска, до зміни свят Франциска, Домініка. Пізніше знаємо святого Ігнатія з Лойолі, це так дуже швидко, правда. Пізніше згромадження різні, такі як згромадження от Салезіанів маємо. Христос дбає про свою церкву. Христос відновлює свою церкву. І так на закінчення від себе хочу сказати, що коли пішов до Риму вчити історію церкви, так як часом сміються в семінарі, кажуть, що на філософії тратиш розум, а на теології віру. Да? Так, це жартома. А я хочу сказати, що дякую Богові, що вивчав історію церкви, тому що я, вивчаючи історію церкви, відкрив в цих, да, бо вивчаєш різні ці періоди церкви і ці падіння, але в цьому всьому відкриваєш, церква є Христова. Христос провадить свою церкву. І ось найбільше це, я скажу за себе, я це відкрив, дякуючи, ось вивчаючи історію церкви, я все більше якби переконався, церква Христова. Христос провадить свою церкву. І сьогодні навіть, коли ми з вами слухали Євангелію, Євангелія, яка говорить про ці катастрофи, про історичні певні події, падіння Єрусалиму, але бачимо, Христос нас не каже, що маєте потухнути, опустити руки, тільки Він навпаки каже, от коли це побачите, підніміть ваші голови. Думаю, що сьогодні так само Він нас закликає. Коли побачите, ми побачили цю війну, ми побачили страждання, в меншій чи в більшій мірі доторкнулись до цього. І сьогодні Христос до нас каже на кінець цих реколекцій, підніміть свої голови, бо ваше спасіння близько. Закінчуючи цей час цих реколекцій, з подякою для Господа Бога, хочу разом з вами помолитися молитву святого Франциска про мир. О Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Вчини так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, не стільки шукати любові, скільки любити, бо даючи одержуємо, прощаючи отримуємо прощення, а помираючи народжуємося до вічного життя. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.